На подвір'ї будинку зібрались рідні загиблого Сергія Леонова та його побратими. Мати Валентина Романова говорить, її син завжди був позитивно налаштований, знаходив час на спілкування із близькими. А от про службу майже нічого не розповідав. Він був завжди на позитиві, він ніколи не говорив, що там щось плохо, або ще щось. Все добре, у нас ньому, ну, как бы, я йому пишу привіт, як діла. Він все добре, з смайликами ми как бы, общались пару слов, все добре. Він не говорив, що плохо йому, або тяжело. Ну, ми знали, що там нелегкий труд у нього. Серед тих, хто прийшов попрощатись з загиблим, його побратими із псевдобадьори та Павутинка. Познайомились чоловіки під час навчання у Британії. Павутинка говорить, підтримували один одного, ділилися навіть їжею. Півроку проходили службу та повищення кваліфікації в Британії. Жили разом в лісі, один хліб на двоїх, салом і все, все, що можна казати. Бадьорий розповідає, відзначав чесність Сергія та його прагнення якнайшвидше звільнити країну. У військо Сергій пішов добровольцем. Контракт підписав у січні 2023 року. Завжди за справедливість був. До нього можна було завжди звернутися за допомогою. Він пішов в армію сам, бо вважався своєю ціллю звільняти Україну. І, на жаль, заплатив за це життя. Тому я вважаю, що всі мають пам'ятати про нього як про героя. Сергія ховають у закритій труні. Він загинув 2 тижні тому. Сергій – старший син, є молодші сестри та брат. Залишились у чоловіка дружина та 7-річний син. Олександр Гордієнко, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв.